Друзі, вітаю вас! З вами знову перший україномовний канал про практичну стрільбу в Україні та на чужині ZP Group. Сьогодні розповім для всіх початківців одну фішку про стрілецький таймер Z7000 або будь-який інший таймер, який має схожий функціонал. Таймер – це девайс, який купують практично відразу після того, як вирішують займатися практичною стрільбою, оскільки саме таймер вимірює час виконання вправи. Хто взагалі ще не в темі, то переглядаючи відео на нашому каналі, на інших каналах про практичну стрільбу, ви можете почути такий звуковий сигнал. І після цього стрілець починає виконувати вправу. Справа в тому, що саме цей сигнал є сигналом до початку вправу, а останній постріл, тобто то, що стрілець вистрілив в останню мішень, або останній постріл, який він вважав за потрібне зробити, це є завершення вправи, і саме цей час між сигналом таймера і останнім пострілом і є результат стрільця. Але сьогоднішня розмова не про це. Сьогоднішня розмова про функцію, про один з модів цього таймеру, це Repetitive Mode. Таймер можна використовувати не лише на тренуваннях на стрільбищі, а й при холостих тренуваннях. І колись давно я просто його використовував аналогічно до використання на стрільбищі. Я виставляв найчуттєвіший sensitivity, найчуттєвіший індикатор звуку, щоб він спрацьовував на звук спрацювання ударно-спускового механізму. Ну і вимірював таким чином все. Але з часом мені гарна людина показала, як користуватись функцією репетитів, і в цьому є великий сенс. Гарна людина – це Ігор. І тут, по-перше, питання в підході до холостих тренувань. До цього я підходив так, що намагався виконати певну холосту вправу за найкращий час. І вже там вимірював таймером, не вимірював, не принципово. Але десь 12-го року я змінив підхід до холостих тренувань, це знову ж таки придумав Ігор. І я почав вже вимірювати не найкращий час, не намагатись довести кожен елемент до якогось суперрезультату. Чи то перший постріл, чи до заряджання зброї. А почав робити так. Визначаю певний час, який мені необхіден оптимально для виконання цього елементу. Наприклад, винес зброю на лінію прицілювання з коротким переміщенням. На це там необхідно якийсь час. 2 секунди, умовно кажучи. І за допомогою функції Repetitive можна виставити цей проміжок часу і встановити, скільки разів цю вправу ви хочете повторювати. Я почав орієнтуватись не на найкращий якийсь результат або намагання його досягти, а на те, щоб стабільно 5, 10, 20 разів, скільки я запланував, виконати цей елемент не довше якогось стандартного часу. І це, на наш погляд, є більш ефективним і більш правильним шляхом проведення холостих тренувань. Зараз от я запишу таймер, і ви побачите, як він працює. Після цього я перейду вже на макрорежим і покажу, як його налаштувати. Вчора я виконував вправу зміна магазину з переміщенням, з виносом зброї і з переміщенням, зміною магазину і знову виносом зброї. І от мені необхідно на цю вправу 5 секунд. Я хочу, щоб всі підходи, які я виконую, влізали в ці 5 секунд. Повторюю я це 10 разів. І от приблизно так це звучить. Спочатку перший сигнал до початку вправи. Після цього 5 секунд я виконую і буде сигнал. І тепер 10 секунд, ну, ніби відпочинку, для того, щоб я зібрався і приготувався до наступного повторення. І зараз буде сигнал. І це я повторюю другий підхід. І це я його завершив. Знову 10 секунд перепочинку. Ви зрозуміли? І так 10 разів. Тепер давайте перейдемо в макрорежим. Я вам покажу, як це налаштувати. Перше, що вам необхідно, треба зайти в меню. І в розділі Mode вибрати Repetitive Mode. Comstock, наступний Repetitive.
цей. Тепер вам пропонує завдати per. Це скільки секунд ви будете виконувати вправу. В моєму випадку це 5 секунд, може бути будь-який час. Вверх-вниз ви змінюєте секунду, навіть можна з точністю до долі в секунд. Коли ви будете покращувати виконання своєї вправи, ви можете зменшувати. Наприклад, цей тиждень або цей місяць ви виконуєте якусь вправу за 5 секунд, наступний ви можете зробити за 5 і з половиною, наприклад. Тут п'ятірку ставимо, 4,5 секунди. H – це тривалість відпочинку. Тут немає такої точної налаштування, тому що відпочинок не має особливого значення. Тобто до сотих, тисячних секунд немає необхідності його записувати. В мене 10 секунд вистачає, щоб налаштуватись і почати далі працювати. Repeat – 9, хоча насправді це 10, воно рахує з нульовим. Якщо ви хочете 10 підходів зробити, ставте тут цифру 10. Все, після того, як ви налаштували, тиснете центральну кнопку, Repetitive Mode готовий, бачите, пар був в мене 5 секунд 4,5, Delay виставляється, знову в меню заходите, це перша, це затримка після першого натискання. Для холостих тренувань я його роблю кастомним, там 4-5 секунд. Коли я на змаганнях, коли я як суддя працюю, я його ставлю на 0. Але оскільки мені треба натиснути і після цього ще зорієнтуватись, мені треба якийсь час. І ось так це працює. Натискаємо на старт, іде оця затримка delay, пішло виконання вправи 4,5 секунди. І пішли 10 секунд перепочинку для того, щоб підготуватись до наступної вправи. І таким чином буде 10 разів повторюватись. Ну що, сподіваюся, це відео було корисним для вас. Напишіть в коментарях, як ви займаєтесь на холостих тренуваннях. Якщо ви не знаєте, які вправи необхідно відпрацьовувати в рушниці, будь ласка, реєструйтесь на нашому сайті. Виконуйте ці вправи, використовуйте ваш таймер в режимі Repetitive Mode. Також нагадаю, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і поширювати наші відео в соціальних медіа. Саме так ви можете допомогти своїм ідеями розвивати перший україномовний канал про практичну стрільбу в Україні та на чужині ZP Group. На все добре!